Слідуюча проблема виникла при повертанні ключа. Загорається зажигання і далі нічого не відбувається. Тобто ключ далі не провертається на слідуюче положення. Заклинив замок. Початкова причина була, щось трісло всередині в замку, і ключ при включенні стартера ключ не вертався на своє положення. Думаю, вирішив розібрати і заодне зняти, тому що в інтернеті відео дуже мало є по тих питаннях. Може вийде його зремонтувати, як ні, то буду купляти другий. І того почнемо. Для початку нам потрібно відкрутити під рулем. Є в нас тут його отаких з одної і з другої сторони два болтики на шестигранну зірочку. Ось такі довгі у нас стоять шурупи під таку насадку. Номер то в нас є Т-20. Далі воно виглядає отака картина. І того далі знімаємо хомути зі стандартної протиугонної схеми. Далі беремо отакий Т-20, знову ж таки самий ключ, і відкручуємо з тої сторони. Є на замку, ось вона, замок зажигання, тобто і від середини, від внутрішньої сторони відкручуємо болтик маленький. Ось такий от. Вставляємо ключ. І він на початках так само клинив на першому положенні. Нам потрібно провернути ключ, щоб сховалися от його дві защолочки, щоб його витягнути звідси. Тому що весь корпус, вся загальна основа є привернена до рульової колонки. Тепер проблема в слідуючому, що ключ навіть не хоче провертати взагалі. Сфокусувалося. Початково, коли ми його вставляємо, він провертається тільки в перше положення, і вусики нижні не ховаються. В другому положенні перше А і друга стрілочка. В другому положенні ключа притискаємо оті штучки знизу, фіксатори. Фокусуйся. Тобто і витягаємо замок на себе.
одною рукою знімати, витягати невдобно. Витягнули замок, і в нас тут виходить ось така картинка. Від'єднуємо відповідно фішки і йдемо дивитися до самого замка. Щоб від'єднати фішку, нам відповідно потрібно було відкрутити два ось цих болта, знову ж таки при нагоді зірочка Т20. Зняли ми замок, ось так він виглядає у розібраному виді. Трошки тяжко було витягнути саму фішку. Ще одне ось ця фішка з проводами звідси. Вона легко виходить в тому, коли ми просто витягуємо ключ з замка зажигання. Воно відповідно вискакує, як показати, вискакує назад. Тобто воно вискакує вище. От воно зараз ходить просто. Ось. Воно ходить, де ключа немає, тоді ми спокійно витягаємо провода. Слідуючи, що ми будемо робити, ми будемо розгинати. Ось тут є такі кайомочки. Зараз візьмемо. Ось є такі заусенції, відповідно, що тримають задню кришечку. Будемо знімати задню кришечку і дивитися, що там. На дворі почався дощ, я якби прийшов в будинок. І слідуюче чудо. Ось тут є такий шарик, відповідно. І коли ми привертаємо ключ, цей шарик перескакує. Після того, як я розігнув ось ці, що я показував, палець десь сторонив. Після того, коли я показував, що я розігнув ці штучки, легенько підважив цю пластинку доверху, відповідно, в мене ключ почав обертатися. І тим не менше, аж положення самого запалювання. Стартер. Але він не відкидає назад з цього положення. Ось тут де бігає шарик в цій виїмці. Це є положення стартера. І коли ми його обертаємо, то ми мусимо зараз обернути назад. Коли ми його обертаємо, він сюди заходить, а назад не віддає. Тобто то була початкова причина, а потім вже через це почав клинити взагалі замок повністю мені в дорозі. Дякувати, якось обернув положення запалювання, дьорнули машину і так доїхав додому. А щоб зняти ось цю цілу пластинку і подивитися, в чому є прикол, тут я якби розігнув тих 4 кайомки. З другої сторони у нас ось тут напроти пальця є ще такі дві світло.
Одним словом, ось тут з другої сторони є таких дві, одна штучка, і з другої сторони замка ось тут його є друга штучка. Ось вона там. Тут і збоку тих раз, два, три, чотири я їх розігнув легенько. Метал м'ягенький, піддатливий. А ось тут треба буде якось тепер думати з тими двома. От все оказалось доволі просто. Я просто в бік в торець підіпхав там, де я розкліпав підіпхав тоненьку отверточку, і воно тут, як ми бачимо, вискочило само. Тобто пішло дуже легенько. Зараз ще таку саму операцію повторю з другої сторони. Неудобно знімати і робити.
я замок вверх ногами, і мені з серединки вилетіла ось така штучка. Вона була ось там в серединці, аж в самій середині, ось тут, в тому місці, всередині. І тепер я не можу ні ключа витягнути, ні його обернути. Буду дивитися далі і зніму, поясню, як я його витягну, якщо вийде. Так, щоб було наглядно, вийшло мені витягнути ось таку штуку звідси. Чи двері відкриті? Буду дивитися далі. Тобто причину я здивав, чому мені замок назад не відкидає. Причина ось від пружинці на цьому місці вісла на тій. Стоїть вона ось в цьому квадратній ямочці. А поки ліночки видно. І друга половинка застрягла там і заблокувала замок. Я його не можу повернути, бо ось там застряг. Получається, що я витягнув цю секретку. Тут і в серединці є такі штучки. Їх тут має бути 6 штучок, але тут є дві. Є дві всередині, дві є тут. І от того маленька, вона мені одна вилетіла. Ось того маленька одна мені вилетіла. І ще одна, тобто десь є загублена. Можливо, вона десь заклинилась в самому замку. Після того, як я витягнув ось ту всю пластмаску з тими секретками, получається, я провернув весь ключ. Тут, якщо видно, видно, є ламеля, які тримають ключ. І зараз буду пробувати витягати всю серединку. Знімай. Угу. Угу. Але прикол в тому, що
що без ключа він не хоче вилазити. Ось так, в таке положення. Ну це вилізло. Половинка там. Де ви її бачили? Все, нажми поки на паузу. Ось так. Почалася та вся історія з замком. Ось так вона. І того ось пружина, через яку все почалось. В своєму непотребі я здибав якийсь схожий аналог. Правда, вона тоньша. Тоньша набагато від цієї. Ну, кількість витків пасує. І зараз будемо пробувати збирати все назад. Зліва стара пружина, справа обрубав і от приблизно під таку саму довжину будемо робити далі.
Ось так, як я показував, я з тої отверточки тоненької повирізав такі штучки на заміну тої одної, що я загубив, щоб зробити аналог такої. Ну, щоб підібрати, бо не знаю, яка довжина має бути. Тобто, і зараз будемо їх пробувати вставляти сюди. Дві лишилось на своїх місцях, а то й треба буде вгадувати і вставляти, тобто, щоб вони зійшлися з ось цими. Вставити ключ. Ну, я можу той весь процес зараз покажу. І так далі. Як ми бачимо на відео, ми маємо 6 секретів, так якби, що піднімають ключ. І маємо саму основу. Тут теж є 6 штучок, що випихають. Коли ми запихаємо ключ. Тобто ми ключ витягнули, всередину запхали ножик, щоб вони всі вийшли наверх. І по цьому ми бачимо, як вставляти ті маленькі, відповідно, сюди в дирочки, щоб їх потім ставити сюди на місце. Висновок я можу зробити один. Я його то склав, зробив так якби назад, заклепав ті всі місця, які я розбирав. Тута, тута, тута. Тут ззаді, де я показував, в тому одному місці і в тому другому місці. Тобто, натримай. Цей, камеру. Тобто результат в мене получився отакий. Ключик спокійно запихається. Тобто, кажу звідси, замок входить і в положення стартер він віддає назад сам. Можете мене привітати, але в кого нема половина дня, годин 5 і терпіння, ціла фура, то можна за то навіть не братися. Кому сподобалось, ставимо лайки. Кому ні, відповідно, хороші коментарі. Робота з тим бавленням зайняла мені коло 5 годин. Тобто вставляємо ми, прикручуємо назад ту фішку, і вставляємо відповідно її назад на своє місце. Одною рукою неудобно. Добре. Для того, щоб ставити ось ті, фокусуй. Для того, щоб вставити ось ці пази, потрібно вставити ключ і провернути його в друге положення. Тоді їх натискаємо і
Тоді їх притискаємо і запихаємо всередину. Далі тут і збоку є шурупчик, закручуємо його відповідно назад, ну і збираємо все решта в тій послідовності, які розбирали. Щоб вставити нижню кришку, ось там є такий штирочок. Не забуваємо, ось там, не забуваємо на нього попасти. Ну і тут ставимо верхню, відповідно, і прикручуємо з одної і з другої сторони. Щоб вставити нижню кришку, потрібно руль вивернути доверху, бо інакше ми її не вставимо. І того, все в нас є зібране, тобто зібрали все на свої місця. Замок запалювання у нас так виглядає, просто трошки він коцаний, бо я по ньому стукав перед тим, коли він мені заклинив. Я не міг завести машину, що я розказував на початку відео. Ну, і зібрали все на місце. А, до речі, щоб прикрутити верхню кришку, то теж руль потрібно викрутити назад в своє положення. Того тест пробуємо. Получилося? Все працює як має бути. І того, кому сподобалося, лайк, кому ні, знає, що робити.